Серед 13 питань, які було внесено до порядку денного 19-ї сесії районної ради 7-го скликання, одним з ключових було питання щодо стану доріг у Тячівському районі. Як проінформував голова Тячівської РДА Василь Дем'янчук, через погодні умови ремонт доріг районного значення не можуть розпочати. Я буквально зранку спілкувався із начальником служби доріг. Вони готові приступити і чекають погоди. Ну ніяк не можуть дочекатися. Також, повідомив пан Василь, існують певні проблеми щодо мосту через річку Теребля у селі Буштино. На його добудову, пояснив він, є закладені кошти, але після проведення першого тендеру ні одна з фірм не виявила бажання його ремонтувати. Вони зробили перерахунок кошторису, і сьогодні є оголошений повторний тендер. Він мене запевнив, що через 15 днів буде вже переможець, надіється, по добудови цього моста. Вже за два тижні стане відомо, чи проведуть, окрім поточного ремонту, і капітальний ремонт в межах Тячівського району. Попередньо з ним було домовлено, що вони роблять поточний ремонт. Ті самі погані ділянки, які у нас є, накривають його капітальним покриттям. В ході розгляду питання доріг депутати звернулися до начальника філії Тячівський райавтодор Василя Варги, аби він відзвітував, які роботи були зроблені за зимовий період. За зиму в межах фінансування ми робили взагалі без грошей районні дороги. Що була можливість, то це робили. Наразі, як зазначив начальник Тячівського райавтодору, за пророблену роботу дорожникам заборгували приблизно 300 тисяч гривень. Є фінансування, зробили. Точно так обласна є фінансування, роблять. Районна є фінансування, роблять. Якщо на даний момент, до сьогоднішнього дня, на районні дороги не було фінансування жодного на один метр, як робити? Хто буде робити? Враховуючи актуальність і гостроту проблеми, депутати висловили бажання зібратись разом з депутатами обласної ради, щоби спільними зусиллями вирішити, як виходити з критичної ситуації. За 22 роки ноль отрималось ноль. Наступне питання, яке жваво обговорювалося на порядку денному, стан реформування системи охорони здоров'я у районі. Реформування первинної ланки – це зміна свідомості як медичних працівників, зміна їхньої роботи, так і всіх мешканців району. Тетяна Лебедєва наголосила, що процес реформування досить повільний. Багато ще не 40% приблизно не визначилися з своїм сімейним лікарем. Так що про що можна говорити? Депутати запитували, що робити, до прикладу, мешканцям Тарасівки, де єдиний сімейний лікар уже уклав угоди з максимальною кількістю мешканців. Хочу вас запевнити, в першу чергу, де є багато червоного списку, де є нехватка медичних працівників. Вони будуть, верніше, лікарів загальної практики, вони будуть направлені на місця. То це є Новоселиця, то є Тарасівка, то є Терново, то є, ну і все, практично все. Були питання у депутатів і щодо колективного договору Центру первинної санітарної допомоги в частині зарплат сімейним лікарям. Тож, за пропозицією заступника голови райради Ігоря Грабаря, профільній медичній депутатській комісії доручено вивчити це питання.